Багато хто жадає знати, який він – секретний інгредієнт Кока-Кола. Секрет простий, але найцінніший. Це наші люди. Чарівники. Амбасадор. Творці. Справжні майстри своєї справи. Я працюю в компанії Coca-Cola 3 роки. Мене привабило. Це надійність, стабільність та авторитет на ринку. В моїй роботі більше всього мені подобається те, що я постійно навчаюся. Компанія Coca-Cola постійно турбується за своїх співробітників. Минулого року я отримував нагороду за кращу у професії. В моїй роботі найбільше мені подобається те, що компанія дбає про нас, надає комфортні умови праці та відпочинку. В моїй роботі мене мотивує бонус, який я можу отримати при належному виконанні своїх обов'язків. Coca-Cola – це колектив. В компанії Coca-Cola я працюю вже 6 років. Найбільше мені подобається команда, з якою я працюю, і цей час я проводжу з нею не лише на роботі, а й поза нею. Також мені подобається адреналін, який отримую під час виконання важких задач. І ще мені дуже подобається, коли компанія Coca-Cola приймає участь у соціальних проєктах, таких як «Донор крові» та «Зелений день». Coca-Cola – це родина. Мені подобається працювати в компанії Coca-Cola, тому що це стабільність, професійна команда та офіційне працевлаштування. Ми цінуємо наших замовників, тому клієнторієнтованість – це наш пріоритет. Секретний інгредієнт компанії Coca-Cola – це люди, які в ній працюють. Чому саме ми? Відповідь проста. Ми робимо те, що любимо. І любимо те, що робимо. Приєднуйся до нашої команди. Стань секретним інгредієнтом Coca-Cola. Люди. Наш секретний інгредієнт.